Сьогодні на барахолці аншлаг міста Чернівці. Вулиця Руська. Неділя. Підемо, подивимося, може щось знайдемо цікаве. Я вам обов'язково покажу. А скільки така брошечка? Чи так дорого? 70 гривень. Очі в неї там є. А таке скільки? Таке 250. А що це так воно дорого? Що воно, що серебро? А, срібне, так? Да? Так, дивимося пробу. Бачу пробу. Можна сказати, супер. Сода там бразів. 50 гривень. Скільки таке? Скільки таке годинник? Дівчатка, тут батарейку лиш. Скільки він коштує? 100 гривень. Батарейку треба. Це все медицинський сплав, це не є золото, дівчата. Я і так видно, що не золото. Дякую, що були зі мною. Вам бажаю успіхів і усього самого найкращого, що є в цьому житті.